Більше 3500 військовослужбовців з Тернопільщини сьогодні несуть службу в зоні антитерористичної операції на сході нашої держави. Зокрема, у 44-й окремій артилерійській бригаді, Нацгвардії та батальйоні «Тернопіль». Служба проходить у нас нормально. Служу вже півтора року в зоні АТО. Передаю привіт рідним, близьким, знайомим. Бажаю всім здоров'я. Усіх військовослужбовців наших чекають вдома. Мене так само чекає дружина, двоє доньок. Так само хотілося б їм передати привіт, щоб гарно вчилися побажати, щоб менше хворіли. На передовій, розповідають, на сьогодні Збройні сили України забезпечені всім необхідним – зброєю, амуніцією, одягом, продуктами харчування і матеріально. Втім, перебуваючи там, не менш важливою є підтримка від рідних та увага з маленької батьківщини. Нема таких проблем, щоб у нас військовослужбовці не були там одіті, обуті, нормально наїжджені і таке інше. Таких проблем у нас немає. Люди, які лишаються тут, забезпечують нашу державність. І Україна, за рахунок нас, військовослужбовців, цих, які тут знаходяться, вона просто є Україною. Зараз наші підрозділи нашої військової частини до виконання бойових завдань готові. Морально-психологічний стан особового складу задовільний. Дуже приємно, звичайно, будучи в зоні АТО, зустрічати наших рідних гостей з Тернополя. Гості з рідної Тернопільщини привезли військовим подарунки та вітання з нагоди Дня Збройних сил України, який щорічно відзначають 6 грудня. Ми відвідали за цей час з'єднання, які розташовані в Луганській області, зокрема 44-ї бригади і батальйону «Тернопіль». Сподіваюся, що те, що сьогодні вони відчули підтримку з нашої області, отримали відповідні нагороди, є свідченням того, що армія буде підтримуватися з боку тернополян, і ми будемо все робити для того, щоб країна була територіальною цілісністю, а армія сильною. Напередодні свята Дня Збройних сил України маємо можливість привітати наших військових хлопців, подякувати їм так за службу, за те, що вони сьогодні охороняють мир і спокій на нашій Тернопільщині і взагалі на всій Україні. Хочу привітати від себе особисто, від особового складу нашої частини, всіх військовослужбовцям з Днем Збройних сил України. В першу чергу побажати міцного здоров'я, миру, успішного виконання завдань і найшвидшого повернення додому.